А тепер давайте поговоримо за ваше творчество. Перший вопрос, коли вийшла перша ваша книжка? Як вам казати? Так, у 1940, коли ми в 47, 8, 9 до 52 року ми ходили в школу, і у нас тут була дослідна ділянка. І у нас там був такий учитель, біолог, Сегледій Людвік Людвікович, він був відданий фанат того рослинництва. І ми там на тому ділянці працювали, вирощували ми такі досліди, там такі були багаторічна пшениця, жито, кукурудза, така 10-качанна. І ми почали займатися, і до нас почали приходити кореспонденти із «Нового життя», називалися, із інших молодь Закарпаття, та ми вказували їм. Ну і потім ми казали, що хто хоче з хлопців, цих юнатів, натуралістів, писати, та пишіть самі хлопці. Ми там було 5-6 таких хлопців, що вчилися добре, і ми почали писати. Тоді я написав одну статтю, другу статтю, таку про ділянку. І так, що в мене вже тут почалося, було, вже почав писати. А почав я писати, приїхав сюди вже у 2004 році, почав працювати, і я написав першу статтю про колосний сад. А потім мене роздрукували, напечатали, значить, потім ще, і так пішло. А я, знаєте, справа в тому, що мене запрошували, Дали пропозицію? Дали пропозицію вступити в партію. Ну, але я в партію не хотів вступати, тому що там була партія атеїстичного напряму, яка хто був у партії, то не мав права йти нікуди в релігійні церкви, а раз. Далі виступати проти Бога я не хотів, і я так залишився безпартійним. Ну, це, звичайно, не подобалося місцевій владі і навіть районній владі, а на роботі я був відмінник охорони здоров'я, мене не могли, як то кажуть, подвинути. Так. Ну, мене головний лікар Рішавського району, такий був Голопатів Станіслав Спиридонович, 4 рази я предоставляв до звання заслуженого, але бо я був безпартійний і відмовляли. Вроді влада і давала можливість ходити до церкви. Як ви про це повісте? Справа в тому, що як прийшли наші руські, так говорять по-простому, значить, греко-католики, священники почали притісняти. У нашому селі був греко-католицький священник, писався по прізвищу Бокоти Андрій. Його посадили на 25 років, бо він не хотів бути православним, не то. І там просили йому якісь інші обвинувачення, і він потім його посадили на 25 років. А вернувся вже він після того смерті Сталіна, тут амністія була. Кажете, я ще що хотів сказати. А до церкви люди йшли, але пізніше у нас такий був священник Михайчинець, значить, підписався, що буде православним, і так і залишився православним. Ну, а люди, коротше, так, справа в тому, що у церкві ніяких змін, проведення літургії ще не було, як було при греко-католицькій, так було при православній і на сьогоднішній день так є. Так що тут, наскільки я розумію, справа йшла про керівництво. Це було, наприклад, влада підтримувала православну. Ну, їх як підтримувала? Підтримувала так, що менше було на них репресій. А греко-католики, то і мови не могло бути. Ну, наприклад, моя мама учителька, вона із 33-го року народження. І при Совєтському Союзі мама
мусила виходити з того положення на Пасху, на Великдень заставляли вчителів ходити по церквах, ганяти дітей, бо діти не ходили до церкви. Так було. Так було. Я пригадую, йшли дружинники до церкви, щоб проганяти дітей, тікали, колядували. Теж тікали діти від дружинників. Така влада була, а замість того вони в школі проводили Атеїстичні. вечори, такі так ще з тим, щоб відволікати дітей. А зато десь є такі мудрі слова, кажуть, що влада, яка проти Бога, а вона ся довго не задержить. Звичайно. Ото я собі до мене такі думки є, що взагалі всі не та думки є, а то правда. Всі люди, які виступали проти релігії, вони скоро вмирали. І раптово вмирали. І навіть ті артисти, які грали атеїстичні ролі, теж вмирали. Коли прийшла нова власть, то вона клала, наприклад, на голову села не атеїста, тобто далеко не віруючого чоловіка. І я знав, що дуже много по селах тут ті люди потім почали робити паскудство, рубали крести потім. Справа в тому, що люди, як прийшла вже радянська влада, та в основному йшли, керували члени партії, а то люди були в основному такі неграмотні люди були. У нас був перший Рит Іван Іванович, був головою села у 44-му році. Він був в Росії був військовополонений. Він там заразився комунізмом і сюди прийшов та тут керував. Такі були многих людей. А відносно, кажете, колективізації, то колективізація проходила в нас дуже, знаєте, з трудом, тому що збирають люди землю. А люди землю купували в Америці, великі гроші давали, а тепер вони їм лишали, хто хотів, записувався в колгосп, йому давали 50 сотих землі, хто не хотів, 7 сотих землі. Коротше, обрубували до хати, так ще, то що всі йшли. І в нас такий був раз рейд. Ну, бачите, люди всі бідні, вони вступали в колгосп. Нормально, як кажуть, то вийшли. Ну, їм тоді давали вже ферми там відкривали, то спільняли. І треба було, щоб була колективізація, кажуть, досрочна, як по плану, щоб зробити скоро. Та брали голова села, був представник ГБ, називали тоді НКВД, та у нас тут був такий Майорчук, прізвище його було, я там любив його, споминав ще й тепер любив. Йшов з пістолетом, приставали з возами коло гроші на пути, пішли в колгосп. Ні. Нап'ють, на тон, і мели, що там було, все забирали, зерно. Це була страшна така, неприємна картина для людей. А хто був, то підписався, та далі йшов. То, що вас відомо, що рубали хрести тут і так. А відносно хрестів. Хрести, то було у 1962 році, 60-му майже році. Коли як? Ну, то було, не знати, яка була команда, звичайно, з архів. Ну, як то робилося, як мені розказували. Люди, партійні організації на селах, робили таємні збори і доручали на такий-то день вночі позвалювати хрести. Кому не доручали? Членам партії, які були водії, шофера. І вони вночі йшли і задом машину паляли хрести. Но оці люди, які паляли хрести, довго не жили. Добре, ми маленько се відклонили в сторону, почали сте за те, що писати сте почали, коли? Я почав писати у 64-65 роках. Я почав писати статті. Справа в тому, я вам вже казав,
на мене був такий тиск, щоб вступати в партію. Я ніяк не міг, мене притісняли, мені не давали. В общем, я відчував, що на мене тиск є. І я тоді, знаєте, не знав, чому так мені прийшло в голову. Я почав писати про депутатів. Ось які депутати в нас є, хороші. Ну. Або що депутати були тоді, Ланкова була, чи там Іздови такі були, або були із вчителів були. Ну. І я почав писати, слухайте, і то почали пропущати. І так я почав писати, і написав про комуністів, почав писати про першого, який був, у нас такі були 3 чоловіка з Броду, які були делегатами першого З'їзду народних комітетів. Народних комітетів Мукачеві. Я на нього написав, був хорошу таку статтю. Був от вас тут, да, якось тут у Мукачеві? Були 3. 3, да? 3 були чоловіка. Ну, та я за нього написав, так далі. І тоді, знаєте, мене це рішили. Я почав писати про людей таких, про колгоспників, робітників і таких. Коротше, писали сте те, що їм все любило. І це було добре. Ну, ви знайшли мудрий виход із того положення. А що касається цих 3 людей, люди говорять, що ті народні представники народних комітетів їх ізганяли, вони не йшли добровольно. Ну, ото, знаєте, наскільки я знав та й чув, то були партійні збори у них, та кого убрали, так трохи йшли. Та наші йшли на возі через Завідово, до Мукачева. 3 чоловіки.